Я маю такі особливі, так мене Бог поблагословив, що я від самого початку, від інституту до сьогодні, я з Богородиці. Я вам розкажу такий секрет. У нас був владика Іриней ректором, і він все, Пресвята Богородиці, спаси нас. І все так до Богородички, знаєте, я собі думаю, ну що якийсь владика недобрий, а Ісусик де, розумієш? Бо ну, ж Богородиці, то треба до Ісуса. І Богородиця це почула. Перша парафія – це була Успення Пресвятої Богородиці. Друга парафія – це було Різдво Пресвятої Богородиці. Третя парафія – Покров Пресвятої Богородиці. Все, більше нема. Маєш тобі, Василю, Пресвята Богородиці, спаси нас. Богородичко, я знаю, я твоя дитина, я це чую. І я дякую Пречистій Діві Марії, що ціле моє життя вона мене провадила. І тому нехай Пречиста Діва Марія сьогодні, в цей чудесний день, для нашої парафії це, знаєте, значний день. І правців, і ті, що багато покликали, їх мало вибраних, ну, дуже цікаво. І для нас це і важливо. Для вас, дорогі владико, Божого благословення і особливої опіки Божої Матері, щоб вона була з вами завжди.